Польські медіа закликали звільнити полоненого в Росії українського колегу Романа Сущенка. Асоціація польських журналістів опублікувала відповідну заяву на своєму сайті. Вони вимагають негайно звільнити політв'язня. Напередодні Лефортовський районний суд Москви продовжив термін перебування під вартою українського журналіста Романа Сущенка ще на 3 місяці, до 30 вересня. МЗС України вже висловило офіційний протест. Нагадаю, затримали журналіста ще торік, у вересні, під час приватного візиту до Росії за звинуваченням у шпигунстві.